В обласному центрі Закарпаття розпочався дводенний семінар «Основи кібербезпеки», «Кібергігієна та методи викладання». У навчаннях беруть участь методисти Центру професійного розвитку педагогічних працівників, вчителі-методисти закладів загальної середньої освіти регіону. Кібербезпека стала надзвичайно важливою в сучасному суспільстві. Особливо питання актуалізувалося в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Без цих знань щодня можна натрапити на небезпеку в інформаційному середовищі, зазначили на відкритті заходу. Після семінару методисти зможуть поділитися досвідом і практичними навичками з вчителями. Надалі передбачені курси і для педагогів, адже саме вони застосовуватимуть ці знання на уроках. Захід організували за підтримки обласної військової адміністрації спільно з Global, Радою національної безпеки і оборони України та Державним департаментом США.